Міжнародний олімпійський комітет не відмовляється від ідеї повернути росіян і білорусів у світовий спорт. Там і далі пропонують допустити спортсменів цих країн до участі в Олімпійських іграх. Щоправда, під нейтральним прапором. Чи буде Україна бойкотувати ігри в такому разі? Даніїл Снісер поговорив про це з міністром молоді і спорту України, президентом Національного олімпійського комітету Вадимом Гуцайтом і його інтерв'ю далі. Ну а потім новини з Лілією Налягако і продовження марафону з Олександром Васильченком. Пане Вадиме, розпочнемо з запитання, яке зараз усіх на вустах. Це ймовірний допуск російських і білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх 2024 року. Напередодні президент Міжнародного олімпійського комітету заявив, що не уряди мають вирішувати, кому брати участь, а кому ні. Як ви можете прокоментувати таку позицію МОКу? Позиція МОКу на сьогоднішній день йде обговорення щодо повернення. Для нас це взагалі було неприпустимо почути взагалі це питання, що воно піднялось під час війни, під час того, що коїться в нашій країні, під час, що ми боронимо нашу країну, ми виборюємо нашу незалежність. Тому, ви знаєте, для нас це взагалі не зрозуміло, для чого вони підняли це питання. Ми звернулися до Міжнародного олімпійського комітету, ми звернулися до всіх членів Міжнародного олімпійського комітету, до президента Томаса Баха, до всіх міжнародних федерацій зі всіх видів спорту, до всіх НОКів інших країн. Ми написали листи, ми написали, надіслали фото, відео, що відбувається в нашій країні. Що під час повномасштабної війни, коли ми боронимо нашу країну, не час піднімати питання щодо повернення російських і білоруських спортсменів, що тільки після нашої перемоги, тільки після закінчення війни це питання буде підніматися і вони будуть потім приймати участь у міжнародних змаганнях. Зараз для нас це не на часі. Можете трошки докладніше розказати, яка позиція Національного олімпійського комітету щодо цього питання? Можливо, вам щось відомо про позицію президента України? І чи є ймовірність того, що Україна може бойкотувати наступні Олімпійські ігри? Президента бачення ми всі бачимо кожного дня. В промові, коли президент звертається до всіх лідерів країн, щоб не підтримали і засудили це повернення російських і білоруських спортсменів. Позиція НОКу – це однозначна позиція. Російських і білоруських спортсменів не повинно бути на всіх міжнародних змаганнях, на всіх ліцензійних змаганнях, які відбудуться вже в 2023 році, перед олімпійським сезоном, який буде в 2024 році. Їх не повинно бути. Ми працюємо над цим. Це складне питання. До нас долучився мій колега, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. До мене долучились всі наші колеги з багатьох національних олімпійських комітетів інших країн. Це і з країни Балтії, і Нордік країни. І сьогодні я розмовляв вже із фінами, з фінським національним олімпійським комітетом, вчора з датським національним олімпійським комітетом. Нас підтримують румуни, Польща, Литва, Естонія, Латвія. Потрібно пропрацювати ще над цим питанням, тому що це дуже важливе питання на сьогоднішній день для нас всіх, для всіх українців, для всіх спортсменів. Тому ми будемо робити все те, що від нас залежить. Але якщо, наприклад, їх допустять, то це буде вирішувати позачергова асамблея Національного олімпійського комітету, де входять всі президенти федерації з олімпійських видів спорту, наші відомі спортсмени, вся наша олімпійська родина. Я вже багато разів висловлював свою позицію, що під час війни, коли гинуть наші українці, коли гинуть наші воїни, руйнують нашу країну, що під час війни для нас і для мене особисто ціна життя наших людей найважливіше, чим прийняття участі в Олімпійських іграх. Але я як олімпійський чемпіон, я як олімпієць, президент Національного олімпійського комітету, я розумію теж важливість Олімпійських ігор для кожного спортсмена нашої країни. А які морально-етичні незручності, можливо, проблеми можуть спіткати наших спортсменів на Олімпіаді, якщо там будуть брати участь також білоруські і російські спортсмени? Що це може бути, наприклад? Ну, наприклад, ми вже бачили, коли була бійка між футболістами спортивного клубу «Міная»
із російським клубом? Ми ж вже бачили, що відбулося. Все це може відбуватися і на інших змаганнях, і зі всіх видів спорту. Там, де почнуть зустрічатись наші спортсмени, спортсмени з Росії чи з Білорусі. Тому це дуже складне питання. Хто буде гарантувати безпеку нашим спортсменам? Розумієте? І хто буде, і як нашим спортсменам відчувати, як нашої легкоатлетки, яка втратила маму, коли ракета вбила маму нашої легкоатлетки, що вона буде відчувати, коли вона буде зустрічатися з росіянами? І що будуть відчувати наші спортсмени, які вже втратили домівку, родичів, друзів? Що вони будуть відчувати? Спортсмени Росії це не відчувають. Вони підтримують цю агресію. Вони підтримують те, що відбувається в нашій країні. Жодного російського спортсмена я не чув, що він засудив цю агресію. Розумієте? Хто? У нас загибло вже 231 спортсмен. 35 знаходяться в полоні. 231 родина залишилась без члена своєї родини. Від них хто запитає? Міжнародний олімпійський комітет? Чому ви допускаєте їх? Вони не можуть запитати, вони вже з землі. Їх немає. Вони захищали свою батьківщину. Тому для нас на сьогоднішній день це дуже важливе питання, щоб їх не було на міжнародній арені. Наші олімпійці зараз готуються до Олімпійських ігор. Можете розказати, де вони це роблять і з якими, можливо, перешкодами стикнулися? Вони готуються з першого дня початку війни. Декілька тижнів ми працювали над тим, де вони залишаються, куди вони їдуть. Хто нам допоможе в такий складний час, тому що ми з першого дня ми розуміли, що з коштами було складно в перші тижні. Перші тижні війни і багато партнерів міжнародних, і президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, вони створили фонд в підтримку наших збірних команд, фонд солідарності. І вони надали багато коштів на підтримку. Багато країн національних олімпійських комітетів надали фінансову підтримку. Взагалі країн в цілому. Тому наші спортсмени були і залишились на той час, коли розпочалася війна за кордоном. Хто був всередині країни, вони були на тренувальних базах, вони залишились на тренувальних базах. І дуже було приємно, що практично 40 країн з Європи нас підтримали і підтримують до сих пір, і надають якусь там, якщо потрібно, допомогу. І наші спортсмени теж десь перебувають, які їм допомагають. Тому ми працювали і працюємо надалі. Ви згадали, що Міжнародний олімпійський комітет також активно допомагає Україні. При цьому вони хочуть дозволити росіянам і білорусам брати участь в Олімпіаді. Ну, планують. Ви знаєте, як це може відбуватися? Я хочу сказати, що те, що на сьогоднішній день немає російських і білоруських спортсменів на міжнародній арені, це завдяки рекомендації, яку надав Міжнародний олімпійський комітет. Багато коштів Міжнародний олімпійський комітет через фонд «Солідарність» надав допомогу нашим спортсменам підготовці. Тому я хочу за це подякувати Міжнародному олімпійському комітету за цю допомогу. Але, на жаль, вони розпочали цю дискусію щодо повернення. Що вони кажуть? Що нам потрібно об'єднати світ заради миру, заради того, щоб війна закінчилась. Але на тих зустрічах, якими я був на зустрічах з Міжнародним олімпійським комітетом, я сказав, що не буде миру, коли ви допустять цих спортсменів. Не буде цього. Вони все рівно не розуміють, що у нас відбувається. Вони все рівно підтримують цю війну. Вони підтримують цю агресію. Тому вони не повинні бути. І зараз йде дискусія. Йде дискусія. І я дякуючи президенту, який у всіх своїх промовах долучився. І кожного дня він каже, що ми всі проти повернення, щоб всі засудили це. Я дякуючи всім, ви ж бачили, що і мер Парижу, вона місяць тому вона сказала, що вона підтримує повернення росіян і білорусів, а зараз вона була в Києві, мер Парижу, Ідальго. І зараз в Києві вона висловила свою думку, що вона не підтримує вже повернення росіян і білорусів. Тому для нас дуже важливо, щоб всі лідери країн, вони висловили свою думку, і щоб Міжнародний олімпійський комітет почув і закінчив цю дискусію,
і більш не піднімали це питання щодо повернення, поки не закінчиться війна. На сьогодні можна сказати, що спорт поза політикою? На сьогодні, коли йде війна, спорт в політиці, спорт, ми працюємо на перемогу, у нас свій спортивний фронт, ми все робимо, щоб перемогти всі війни, наші спортсмени перемагають, і ми показуємо, що Україна була, є і буде, і що ми країна переможця, що ми сильні і потужні, і ми будемо воювати за свою незалежність. Тому зараз ми в політиці, і ми воюємо на своєму спортивному фронті.